Ми повинні розуміти два шляхи постачання вакцини в Україну. Перший – це глобальна ініціатива COVAX, яка передбачає передачу безкоштовно на територію України вакцини, яка покриє 20% населення нашої держави. 117 тисяч доз вакцини повинні були надійти в Україну вже 15 лютого. В той же час, через бюрократичні процедури в рамках самої глобальної ініціативи, жодна країна, яка повинна була отримати цю вакцину, ще її не отримала. Наголошу, що Україна з одна із 17 країн, які отримують вакцину Pfizer в рамках механізму COVAX. Інші 92 країни, які подавались на цю заявку, не отримали підтвердження. Тому ми чекаємо реєстрації і чекаємо, коли ЮНІСЕФ повідомить про те, що відбулося завантаження. Україна повністю готова прийняти вакцину, знає графік, куди розвозити, і є мікропланінг. Ми чітко розуміємо, кому ця вакцина буде вколота в рамках компанії імунопрофілактики. Друге питання – це використання коштів державного бюджету для закупівлі вакцин. Наголошу, що сьогодні у нас є 3,9 мільярдів гривень для закупівлі вакцини, щоб провакцинувати і закрити, охопити більше 50% населення нашої України безкоштовною добровільною компанією імунопрофілактики. Компанія-поставчальник, з якою підписані контракти в нас і перераховані кошти, обіцяла поставку на цьому тижні.